Доброї ночі, добігає завершення вихідний день. Що відбувалося у столиці в суботу, розкажемо в СТН. У студії Лілія Гулей, дивіться у випуску. Керівника цивільного корпусу АЗОВ відпустили на поруки депутатів. Рішення Печерського суду. БТР з повітряними кульками. Військові влаштували для дітей Слов'янська свято малюнка на асфальті. Який він? Мирний танк дитячими очима. 150 унікальних байків, автівок та велосипедів в одному місці. У Києві відбувся 4-й міжнародний фестиваль кастом-культури. Хто спортом займається, той сили набирається. Столиця відзначає Дні фізкультури. На Східному фронті почастішали обстріли. За день зафіксували 14 порушень, а за минулу добу – 30. На Луганському напрямку по Новозванівці гатили мінометними снарядами 120-го калібру. На Донецькому напрямку провокативні обстріли відбувались поблизу Авдіївки та Верхньоторецького. Працювали гранатомети, кулемети та стрілецька зброя. За минулу добу загинули 3 українських бійців, 1 поранений. А діти Слов'янська сьогодні малювали мирний танк. Святкову патріотичну акцію дитячого малюнка на асфальті влаштували українські бійці. Присвятили Дню Слов'янська. Авторів кращих малюнків захисники України нагородили. Але й кожен учасник акції отримав приємний сюрприз. Водночас на головній площі Слов'янська для юних мешканців організували конкурси, розваги, пригощали армійською кашею та солдатськими солодощами. Діти прикрасили військовий БТР повітряними кульками та паперовими квітами, які зробили власноруч. Біля мирної військової техніки охоче фотографувались. Командування штабу АТО вирішило зробити подарунок мешканцям міста і організувати свято як для дітей, так і для дорослих. Для малечі штаб АТО організував акцію «Армія дітям», в якій продовжено традиції, які ми започаткували в місті Краматорськ та місті Сєвєродонецьк. І сьогодні діти будуть малювати мирний танк. Як вони це бачать? Приємне, веселе свято. День міста – це завжди радість, це завжди веселощі, це завжди розваги. Дивіться, що дітвора Слов'янська зробила з моїм обличчям. Це приємно, тому що тут зростають маленькі патріоти. І я переконаний, що Слов'янськ завжди буде тепер тільки лише українським. Київський голова закликав до діалогу противників забудови на Святошино. В ефірі одного з телеканалів, коментуючи ситуацію довкола сутичок на місці забудови та біля офісу «Київміськбуду», Віталій Кличко наголосив, будь-які конфліктні ситуації повинні вирішуватися не фізичним протистоянням, а діалогом. Мер зазначив, що звернеться до Міністерства внутрішніх справ, щоб поліція ефективніше виконувала свої обов'язки. Люди, які порушують закон, мають відповідати за це, бо такі події не йдуть на користь ні Києву, ні країні, зазначив Кличко. Тепер підприємство, яке має досвід роботи у столиці понад 60 років, оголосило безстроковий страйк через рейдерську атаку, зупинивши будівництво на усіх об'єктах. При цьому забудовник має усі дозвільні документи згідно законодавства. Якщо місцеві мешканці не задоволені, зазначив Віталій Кличко, потрібно сідати і обговорювати ситуацію, а не переводити її у силове протистояння. Нагадаємо, напередодні за участі представників міської адміністрації за дорученням мера вже відбулися перші перемовини «Київміськбуду» з активістами. І керівника цивільного корпусу АЗОВ, затриманого напередодні через заворушення під «Київміськбудом», відпустили на поруки депутатів. Таке рішення ухвалив сьогодні Печерський райсуд столиці. Під час його засідання будівлю суду з фаєрами та гаслами пікетували близько 200 азовців, минулося без сутичок. У столиці взялися за чистку Русанівського каналу. Зайву рослинність прибирають спеціальною шведською дивомашиною. Але головна робота – за працьовитими руками комунальників. Любов Кукла спілкувалась. Ось цей променад уздовж каналу можна сміливо називати однією з улюблених місцин відпочинку киян. Особливо після появи тут невимовної краси фонтанів. Тож, аби увечері усі охочі змогли душевно відпочити після напруженого дня, тут з самого ранку у поті чола працюють комунальники. Нашу задачу входить очищення склонів як канала, так і за межами доріжки. Значить, ми косимо траву, вирізаємо парослі і вичищаємо плити від землі. Обходяться не лише власними силами. Полегшує роботу ось ця машина-амфібія «Трюксор». Оснащена граблями, косилкою і дополнительним мінізем снарядом.
Принцип дії доволі простий. Спочатку скошується зайва рослинність. Опісля збирається на спеціальну сітку, схожу на решето, і вивантажується на берегове укріплення. Те, що техніці не вдалося захопити, збирають власноруч комунальники. Все машина зібрати не може. Ця остача роботи за нами стається. Ми вже потім облагородимо, затягнемо ще сітку і зробимо красиво. Буде як в лучших домах. Такі прибирання, розповідають, тут не в новинку. Наводять лад на цій водоймі регулярно. Це постійно, два рази в неділю ми обов'язково чистимо воду. По воді прибираємо постійно, щоб навіть не від того, що там є запах, не запах, а для того, щоб гладь води була чиста, щоб киянам було приємно прийти, відпочити. Комунальники бідкаються. Окрім звичайних природних процесів, прискорює цвітіння водойми, власне, людський фактор. Нам гораздо тяжеліше боротися з причиною. Фосфатами, которые попадают и в канал, и эта проблема вообще характерная для Украины. И мы знаем, что в Европе сейчас ограничивают потребление использования стиральных порошков с фосфатами, потому что именно они являются, в общем-то, питательной средой для размножения водорослей. Та поки чекають на зміни у законодавстві, рятують водойми перевіреним діючим способом. Завершувати сьогоднішні роботи тут будуть так званим ноу-хау. Це наше ноу-хау. Зробили з маскировочної сітки такий невід і ним заходимо і виловлюємо все, тобто збирає все на воді, тобто залишається вода чистою. Любов Кукла, Станіслав Бурчак, телеканал «Київ». Власноруч зібрані автівки, модифіковані байки та велосипеди привезли до столиці майстри з усієї України. У Києві сьогодні відбувся міжнародний фестиваль кастом-культури. Унікальний транспорт бачив, а на деяких моделях і посидів Тарас Левченко. У Києві вчетверте зібрались представники кастом-культури. Давайте подивимось, що ми ще знайдемо на території фестивалю, крім ось цього сталевого монстра. У Національному експоцентрі України, крім модифікованого транспорту, відвідувачам запропонували музику, їжу, майстер-класи та навіть заходи для наймолодших. Занедювати кастом не дав нікому. Це четвертий фестиваль, який збирає саме авто, мото і велотехніку, зроблену на заказ. Ідея фестивалю є в тому, щоб зібрати людей, які займаються кастомайзингом на одній площадці. Аналогів такому фестивалю в Україні ще поки немає. Зароджений у 50-ті роки минулого століття в Америці, сьогодні це стиль життя. Майстри часто вкладають свої власні сили в транспорт, щоб зробити його по-справжньому унікальним. Адже кастом дослівно перекладається саме як зроблений на замовлення – індивідуальний. Конкретно ці два представлені мотоцикли будувалися для себе, тобто ми самі на них їздимо. Вкладаємо всі кошти, які є, тому що це наше життя. На фестивалі «Київ Кастом Культури» прибули для того, щоб показати, що це теж відповідний сегмент, який потрібен людям. Мотоцикл, від якого залишився лише попіл, колись власноруч відбудував Ростислав та хлопці з його майстерні. Нині байк боротиметься за призові місця для України на неофіційних чемпіонатах світу та Європи в межах виставки «Інтермод». Цей мотоцикл нам попав условно, совершенно случайно. Ми його везли за того, що нам потрібні були документи на мотоцикл, на точно такий же. Він у нас пролежав на вулиці півгода, я ходив вокруг нього. И понимал, что надо что-то с ним делать. Потом получилось так, что я понял, что надо двигаться на чемпионат мира Европы. Абсолютно с нуля майстрував своє авто і Руслан. Радянщина в руках механіка перетворилася у монстра автошляхів. Каже, така машина єдина в Україні. Даний автомобіль – це проект майстерської. За основу була взята кабіна ГАЗ-53. Частично використовувалась рама «Газель», яка була процентів на 70 перекроєна. Конструкція підвеса повністю оригінальна. Розроблене в майстерській. Таксист Володимир зі звичайних велосипеда та мопеда теж зробив унікальні речі. Для цього на горищі зйомної квартири працював ночами. Це мопед, мотор взятий з мопеда «Карпати» радянського ще, відреставрований. Все інше власноруч зроблено. Дещо на металоломі підібрав, відреставрував колеса, крила. А все інше власноруч. Альтернативу двигуна внутрішнього згорання на фестивалі представили подружжя Людавичусів. Модифікатори велосипедів в екологічному електротранспорті вбачають майбутнє нашої держави. Ми сподіваємося, що красота цього всього, функціональність, доступність допоможуть людям пересісти на електротранспорт, отримати від цього удовольствие, передвигатися по місту і при цьому
не загрязнять окружающую среду. На фестивалі кастом культури кожен авто, мотоцикл чи велосипед мають свою історію. А найголовніше, що за їх сталевими плечима криються не менш цікаві історії власників. Тарас Левченко, Андрій Ніконов, телеканал «Київ». Київський палац дітей та юнацтва яскраво та весело відкрив новий сезон. Столичний заклад, у якому ось уже 80 років запалюють маленькі зірки, зустрів свій новий навчальний рік масштабним святом Open Air. У вирі танців, музики, яскравого дійства кружляли не тільки нинішні, але й майбутні його таланти. Охочих знайти собі заняття у закладі сотні. Дітей записують до найрізноманітніших гуртків, їх тут аж 600, і щоразу з'являються нові. Палітра спрямувань найрізноманітніша – від музики, танців, туризму до судномоделювання, авіаційно-космічної лабораторії та радіоелектронного конструювання. Хлопці записала на Леголенд, щоб він творчо-конструкторський, в нього якраз є здібності свої, щоб він займався. Дівчинку буде ходити на арт-студія «Веселка», вона дуже малює гарно, ну як може малювати, хотіла, щоб цей розвивався, в неї теж дар. І обох їх на танці записала. Моя дитина, вона хоче скрізь займатися. Ми ще нові гуртки записалися, «Світ природи», наприклад, ми записалися, та авторська лялька. А ходили до цього фламінго, бістерне сяйво і живопис. До тваринного світу, бо мені подобаються тварини, я люблю за ними, ну, годувати їх, потім спілкуватися з ними. Потім ще до ляльки творчої, я люблю просто робити все руками, майструвати. Ми кожного разу стараємося моніторити нові програми, нові напрямки, які сьогодні цікаві нашим дітям, молоді, для того, щоб дітей якомога більше були позашкілі, тому що це є перша сходинка до майбутньої професії, до профільного навчання. Бігуни на Хрещатику та площі Льва Толстого, велосипедисти на Антоновича і Великій Васильківській. Середмістя столиці сьогодні наповнилося спортсменами і прихильниками активного способу життя. Київ цими вихідними відзначає Дні фізкультури. Як, розкаже Богдан Бур'яненко. Останній метр до фінішу і перемога. Марина першою з дівчат прибігла 5-кілометрову дистанцію. Справилася за 18 хвилин. Однак показувала і кращі результати, адже сьогодні вона біжить уже вдруге. Дистанція важкувата, якщо чесно, особливо після того, як пробіг 10 км перед цим. Тому трохи важко було. Але атмосфера така дуже добра. Публіка гарна, підтримувала. А це вже інший переможець. Отримав золоту дистанцію 10 кілометрів. Хоч Віктор розміняв 6-десяток, йому вдається тримати відмінну фізичну форму. Чоловік ділиться секретами молодості і сили, а у своїй рідній Білій Церкві постійно організовує спортивні заняття для охочих. Потрібно закликати, запрошувати, щоб вони бачили. Я закликаю завжди своїх людей в місті Біла Церква, щоб вони не в аптеку бігли, а бігли в парк. Поки одні фінішують, інші тільки починають боротьбу. Цей форум зібрав на сьогодні активних бігунів більше, ніж 3000 осіб в різних категоріях, з дітьми їх буде ще більше. У рамках же цього хаотичного форуму ми провели чемпіонат України з бігу на 10 кілометрів по шосе. Водночас тривають і велоактивності. На вулиці Антоновича зібралось близько сотні велосипедистів. У цій частині міста – роверний заїзд. Весело, компанія хороша, чаще все знайомих своїх зустрічаєш. Чому би і ні? Дуже полюбляю велосипеди і треба час від часу заявляти, що є така сила, є такий рух. Велолюбителі стартували від перетину вулиць Саксаганського і Антоновича. Приїхалися до станції метро Либіцька, далі Великою Васильківською, повернулися до центру, фінішували на Хрещатику. Такі ж велозаїзди пройшли у кількох містах України. В 9 больших містах – це Львов, Одеса, Дніпро, Полтава. Вот, в том числе и Киев. Пропагандируем то, что велодвижение – это круто, чтобы пересаживались все на велики и катались на великах. Відзначатимуть день спорту і завтра. Продовж неділі на Хрещатику триватиме чемпіонат України з баскетболу 3x3. Під час проведення спортивних заходів у столиці діють обмеження автомобільного руху. Тож це чудовий привід влаштувати пішохідну прогулянку або прокататись на велосипеді. Богдан Бурненко, Андрій Геля, телеканал «Київ». Ось таким був цей день. Дякуємо глядачам за увагу. Завтра, нагадаю, звичайних випусків СТН не буде, тільки СТН тижневик о 21-й. До зустрічі і на добраніч.
вітання в ефірі новини спорту. Українська збірна за минулу ніч подарувала справжню сенсацію на Паралімпійських іграх у Бразилії. У другий змагальний день українці здобули 17 нагород, серед яких 6 золотих, 5 срібних та 6 бронзових медалей. Інна Черняк виборола золото Паралімпійських ігор у змаганнях з дзюдо серед людей з порушенням зору. Ігор Цвєтов приніс Україні золоту нагороду у бігу на дистанції 100 метрів. Геннадій Бойко став паралімпійським чемпіоном у плаванні на 100 метрівці на спині у класі С1. Встановивши новий світовий рекорд. На дистанції 50 метрів вже з рекордом Європи 23-33 золоту нагороду виборов Максим Крипак. У жінок золото з паралімпійським рекордом взяла Катерина Істоміна на дистанції 100 метрів батерфляєм. І нарешті ще одну медаль найвищого гатунку виборов для нашої команди Дмитро Залевський на дистанції 100 метрів на спині з рекордом світу. І третій день паралімпіади розпочався з золотої перемоги у змаганнях з пауерліфтингу. Лідія Соловйова віджала вагу у 107 кілограмів, що стала паралімпійським рекордом. Таким чином, на цю годину українська команда у трійці кращих. Маємо в активі 28 медалей, із яких 13 бронзових, 7 срібних і 8 золотих нагород. Поки що випереджає наших земляків Велика Британія, що має на одну нагороду більше. А очолює рейтинг медалістів Китай, який суттєво відірвався від усіх учасників Паралімпіади. Сьогодні в чемпіонаті України з футболу був зіграний другий поєдинок сьомого туру. На арені гарного настрою «Зоря» нічию 2-2 зіграла зі «Сталлю». Проте найцікавіший поєдинок туру та, мабуть, усього першого кола стався напередодні. «Шахтар» зіграв з «Динамо» в нічию 1-1. Чи закономірний результат українського «Ель-Класико» поділився враженнями після гри Сергій Ребров. Коли забили м'яч, мабуть, испугались, что выиграем. Но, наверное, в таких матчах действительно важно, чтобы была команда, оборонялись командой, создавали моменты, делали контратаки. Я думаю, игра заслуженно завершилась ничьей. З Днем фізичної культури та спорту сьогодні привітали у Міністерстві внутрішніх справ. Очільник МВС Арсен Аваков запросив до відомства з нагоди свята вихованців фізкультурно-спортивного товариства «Динамо», які брали участь в Олімпіаді у Ріо-де-Жанейро. Під час зустрічі у присутності президента НОК Сергія Бубки та міністра спорту Ігора Жданова очільник МВС подякував спортсменам за виступ на Олімпійських іграх, після чого привітав пам'ятними подарунками найуспішніших спортсменів та тренерів збірної. За часи незалежності вихованці товариства «Динамо» здобули 73 медалі, з яких 7 тільки на останніх іграх у Бразилії. Дві медалі з Ріо привезла фехтувальниця з Миколаївщини Ольга Харлан. Мы безумно радовались за все медали, которые были. Вот мы были именно вот на этой Олимпиаде как команда. Большая-большая команда. И это было очень круто. На часі це все. Будьте здорові!